Я народився в місті Клайпеда Литовської Республіки. В далекому 1985 році мене призвали ще при радянських часів служити в армію. І я якраз попав у частину в місті Чернівці. Це так перше було моє знайомство з Україною. Приїхав після служби в армії в Литву. Я побув рівно тиждень, зібрався речі, поїхав назад в Україну. Поступив в музичне училище в Чернівцях, познайомився тут з майбутньою вже дружиною. Так створилася сім'я, є діти, і так я влюбився в Україну і залишився тут. Чембанюка, тому це було випадково просто. Просто мене один товариш запросив, каже, подивіться на місцеве. Тут якраз були такі після колгоспу ферми, і ще більш-менше такі трималися, не розвалені були. Чи не хочемо ми тут щось на них використовувати? Я приїхав, це був такий ще весна, але сніг ще стояв. Це все було в Буринах, Зарощі. Я приїхав, злякався, уїхав, сказав, що ні. Потім я в другий раз, так він мене запросив, я приїхав, це було вже травень місяць. Все цвело у нас, дуже гарний краєвид був. Ну, я приїхав, закохався в ці краєвиди і сказав, що це все можна змінити, збудувати. А дуже гарне місце. Створив спочатку тут підприємство. Ми завезли з Німеччини овечки м'ясної породи. І так потрошки ми розширялися, купили ферми, надали людям робочі місця. Отак ми тут почали і господарювати. А з часом я подав свою кандидатуру на голову сільської ради. І так мене люди більшістю вибрали головою. Якщо так подивитися, мені здається, що я так мало всього зробив. Але з іншої сторони, багато що є зроблено. Людям, напевно, що привели трошки, вони стали сміливіші. Сміливіші стали по відношенню до того, що можуть висказати своє слово. Да? От раніше вони такі не були, а тепер вони трошки осмілили. От. Це мені подобається. Я як народився в Литві, тобто в душі це все рівно я литовець, так, громадянин я України. І працюю тут, і діти у мене в Україні. Тобто я більшість, напевно, що зараз українець. Я вже тут привик, в Україні. І хочу, щоб Україна була така, як європейська країна, дійсно європейська, щоб люди зрозуміли, як може бути добре жити. То от я хочу внести якусь свою лепту, щоб ми хоч якось наблизились до цього.